Зняття готівки в банкоматі чужої для картки фінустанови – послуга не безкоштовна. Якщо це не об'єднана мережа з кількох банків. Але вже є перша установа, що запустила картки, з яких можна знімати гроші будь-де без комісії. Підтримала проєкт одна з міжнародних платіжних систем. Думаємо, це позначиться на якості обслуговування і збільшить кількість транзакцій. За правильного позиціонування так можна змінити поведінку власників карток і збільшити ефективність мереж банкоматів. Такі картки вже є на заході. Як приклад, досвід Польщі. Громадяни там уже понад рік мають змогу безкоштовно користуватися будь-яким банкоматом. Відтак і менше знімають готівки, і частіше розраховуються у торгівлі. Аналітики погоджуються, фінустанови будуть у виграші, навіть попри те, що самі сплачують комісію, яку раніше брали з клієнтів. Розрахунок може бути в тому, що просто буде зростати залишки в дешевих коштів, тому що по картковим рахункам нарахування процентів дуже мале. Вигоду мають і клієнт, і банк. Перші економлять на комісії, не гають часу на пошуки банкоматів. Без проблем і без комісії розраховуються у торгівлі. А фінустанова отримує постійне джерело ресурсу. І комісійні від торговельних мереж.